продовжуємо наш ефір, і говорячи про сніданки, ми згадуємо щось смачненьке, щось, мабуть, каву якусь або якийсь бутерброд. Ми продовжуємо наш ефір, і зараз рубрика «Сніданки народів світу». Я хочу вам презентувати Німеччину. У мене гості із німецької общини в Миколаївській області Відергербурт. Це Руслан Вершевецький та Катерина Майєр. Сьогодні вони нам приготують дуже смачний сніданок. Отже, дорогі гості, шановні гості, що смачненьке будемо сьогодні куштувати? Ми сьогодні презентуємо німецький сніданок. І як етнічні німці, ми вже ж знаємо, що таке німецька кухня. Ми дуже любимо Україну і їмо і українську кухню, і німецьку. Але зараз представляємо такий німецький дійсно завтрак, сніданок. І можемо сказати одразу, що це така калорійна їжа, вона справжня. Перш за все, німці варять на сніданок яйця, вони можуть їх жарити, можуть варити. Тобто страви із яєць найпопулярніші. Да, дуже популярні. Так, отже, давайте перейдемо до готовки. Так, Руслан, розкажіть, будь ласка, ви в нас професійний повар. Так. Що будемо робити? Ми будемо робити булочки, бутерброди, давайте, фруктовий салат. Так, давайте я вам буду допомагати. Давайте. Давайте. З чого почнемо? Давайте, відчиняйте. Відчиняємо. Ой, ви мені таке доручили тяжке завдання відкривати. Це а що, ми йогурт? Ми поки наріжемо фрукти, да? Так? Так, а що так, це таке? І, Руслан, я без вашої допомоги не зроблю. О, бачите? А ви мені таке довірили. Це йогурт. Так, а що з йогурта будемо робити? Йогурт можна просто йогурт, і буде у нас як в качестві соуса. Це буде як в качестві соуса. Да. До фруктового салату. Да. Тобто це такий салат, якщо німець дуже поспішає, він хоче швидко добратися до роботи, мало часу на сніданок, тому він робить такий швидкий салат, який дуже також я вважаю калорійним, бо йогурт це так дуже так поживно, і це здорова їжа, да? До салату можуть також пити гарячий чай, а після салату і їсти якісь булочки. Так, я вже допомагаю, банани почистила. Ківі можуть. Ківі, ще ківі. Тобто у нас такі два види сніданку. Перший – це швидкий, коли салат, чай і булочка. А другий – це коли варять яйця, їдять булочки на німецькому, на бурьоці називаються. Можуть бути сладкі, можуть бути солодкі, можуть бути також не солодкі, якщо їх розрізають пополам і роблять бутерброди. Також їдять фрукти, овочі і спілкуються. Це найчастіше на вихідні, коли дуже багато часу, і німці можуть посвятити багато часу для сніданку і спілкування. Скажіть, будь ласка, а ось якісь м'ясні страви німці готують? Що найпопулярніше? Яке м'ясо найпопулярніше для німців? Свинина популярна. Так, На популярність свинина. Да. Це прості, але ситні страви. Да, так. Да. Всі знають, що німці полюбляють ковбаски, да? Це така пиво і ковбаски. Їжа, да, культура. І вони навіть шуткують, що, мабуть, на гербі орел повинен тримати ковбасу, бо німці всі полюбляють її. І вона ділиться по регіонам. Найпопулярніше, мабуть, це мюнхенські білі ковбаски, які їдять на сніданок і вважаються, що їх повинні їсти десь до 12 години. Але це тільки в традиції, а вже ще їдять і в інший час. Але якось зазвичай це такі ковбаски на сніданок. Скажіть, будь ласка, а щось є споріднено із кухнею українського народу і німців? Дуже споріднено, мабуть, думаю, що наші... Ну, окрім того, що німці і українці люблять м'ясо. Да, ну, телеглядачі, мабуть, бачать вже все те, що вони їдять на сніданок. Дуже багато спільного, навіть та ж ковбаса, ті ж яйця. Я думаю, що можна згадати такі страви, як блини, да? Кубанці українською. Угу. Росіяни вважають, що це російська кухня, українці вважають, що це українська, а в Німеччині вважають, що це німецька кухня. Я знаю, кухня, що навіть суп кухня з млинцями готують, такий закручені млинці, і прямо в суп є такий. Дуже багато видів млинців. Є таке, да. Це нудель, якщо до супу, це нудель або кнудель на діалекті також. Є такі млинці, які ніби така тарілочка, туди кладуть начинку фруктову чи ягідну,
Тобто, де багато видів. А ми продовжуємо наш ефір, і для наших гостей ми підготували ще невеличкий сюрприз. Це сюжет про німецьку кухню. Я запрошую телеглядачів та наших гостей переглянути його. Всі ми знаємо не лише про німецьку пунктуальність, але й про те, що німці дуже люблять смачно поїсти. Хто не чув про німецькі ковбаски, пудинги та рагу? Хоча німці ніколи не робили з їжі культу, проте вони мають безліч секретів з приготування своїх фірмових страв. Національна кухня цього народу різніє простими і ситними стравами. Вона відрізняється великою різноманітністю кулінарних шедеврів зі свинини, телятини, яловичини, птиці, дичини та риби. Популярні овочі, особливо капуста та картопля, найчастіше у відвареному вигляді. Широко розповсюджені кисломолочні продукти, бутерброди і страви з яєць. Німці надають перевагу не гострій їжі. Прянощі і приправи закладаються в страви помірно. Снідають вони найчастіше бутербродами із різноманітними олійно-масляними масами, овочами, ковбасою та рибою. Національна кухня містить в собі весь спектр кулінарних вподобань усіх регіонів Німеччини. Так, у південно-східній Баварії гостей пригощають качкою та клецками, приготованими з тіста для брецелів, яке змішують на солодкій заквасці. У Франконії є можливість куштувати найкращі ковбаси. Горді швабії, суп з блицями, капустяні страви і традиційні страви з макаронів. У всьому світі відомі копчені шинки Шварцвальда, але не менш цінують і баденські цибульні пироги. У Гесені їдять зелений соус, який дуже хвалив Гьоте. Цей соус готують не менше, ніж 9 видів трав, і він особливо смачний з яловичиною і спаржею. Ласощами у Ренській області вважаються маринована яловичина, картопляний салат, житнє збіжжя, картопляні млинці і яблучний соус. У Газбурзі пропонують суп з вугрів, смажений морський язик, оселедець, креветки і безліч різновидів копченої риби. У Берліні пригощають маленькими м'ясними кенісберзькими биточками і смачними кістечками. Кулінарні особливості різних народів по-своєму привабливі. Долучайтесь до вивчення нових рецептів з програмою «Новий день». Отже, такий був сюжет. Вам сподобалось, шановні гості, да, сюжет, так? Чути. Щось є правдивого, так? Так. Скажіть, будь ласка, ось ми вже зробили такий салат, заправили його йогуртом. Що туди пішло? Давайте анонсуємо, Руслан. Яблуки, ківі, банан, клубніка, йогурт, ну, в ідеалі домашній, звісно, і прикрасили м'ятою. М'ята, дуже такий аромат, дуже душистий. Також ми, це такий фруктовий салат, так? Так. А ми хочемо такого ситнішого щось. Тут у нас є яйця, є ковбаска. Ковбаски, сир, булочки, хліб, обов'язково. В німецькій кухні, в німецькому завтраку обов'язково повинні присутствувати булочки, хліб. Желательно купленный не в супермаркете, а в какой-то пекарне частной, там как бы выше якість. Да, выше качество. Давайте его будем якось начинять будем цю булочку. Булочку розрізають, брьотхенце німецько розрізають і навпіл. Да, да, і наполовину. За смаком її намазують маслом зверху сиру чи ковбасу. Да. І ось такий бутерброд. Отже, національна кухня не лише із м'яса така состоїть, да? А із фруктового салату, з булочкою. Так, що будемо робити зараз? Ну, намажу маслом. Намазуємо маслом. Це буде тоненький шар? Так. Німці жирне люблять чи ні? Ну, все за смаком, всі різні також, як у нас, хто що... Скажіть, будь ласка, Катерина, а чим живе ваша община на Миколаївщині? Скажіть, будь ласка, чим живе ця община? Ми представляємо німецьку культуру етнічних німців, які дуже багато років проживають на території України.
Взагалі, якщо взяти в історію, дуже багато століть Україна і Німеччина, вони співпрацювали, були різні вже ж в історії сторінки, але етнічні німці, вже якщо брати таку основну історію, 250 років на території стран СНГ проживають. І ми представляємо німецьку культуру такою общиною, тобто Миколаївського висадку німців Фідеркабурт офіційно зареєстровано, це офіційна організація, нам більше ніж 20 років, у 13-му році ми святкували наше 20-річчя. І на території України загалом у кожному місті є такі організації, які призвані для того, щоб підтримувати німецьку культуру в Україні, німецьку мову. У нас є можливість вивчати німецьку мову у нас в центрі, в Гьоте-інституті. Ми проводимо концерти, фестивалі, виставки. Тобто це така культурна робота і це спілкування. Це громадська організація, коли люди приходять, спілкуються. У нас є спільне, це наша культура, можемо щось організувати і презентувати нашу культуру, поділитися з Україною і мати якісь, мабуть, контактні такі менеджерські також проекти, які сприяють роботі України, Німеччини і загалом з Європою. Отже, така собі у нас така національна поєднання національності двох німецької і української у нашій кухні. Так, отже, наш ефір вже так включився, аби так трошки занервували. Отже, ми продовжуємо нашу сніданки народів кухонь, народів світу. І у нас зараз Німеччина, німецькі гості. Ми приготували сніданок. Розкажіть, Руслан, що ми приготували? Що це такий заситний сніданок у нас отримався? Ну, здесь как бы два вида завтрака. Повседневний завтрак і, ну, воскресний, так скажем. Щодо воскресного? Воскресний, він більш тяжелий. Там колбаса, масло, сыр, булочки, ну булочки и так, и так, и вот. На напиток, сок или кофе, да. Так, ну я розкрию вам секрет, що після нашого ефіру всі зберуться, оператори, усі наші телеведучі і будуть снідати. Але в нас є закадровий такий головний дегустатор, його звуть Женя. Це наш оператор улюблений, який у нас буде дегустуватися. Так, Женя, будемо дегустувати. Так, що ти будеш? Будеш бутерброд, яєчко будеш, яйце? Звісно. Каву, будь ласка, передаємо тобі, дегустуємо. І ні, каву. Ну, то, наверное, вже нікуди, ну. Оператор і не любить каву. Так, Руслан, розкажіть, будь ласка, а які є типові страви для німецької кухні? Які рецепти? Що національно виготовляють на сніданки, на вечерю німці? Ну, типічна така, як типу нашого борща, є айнтопф. Такой, ну, такой густой суп получается, там бобовые, грудинка, жареные колбаски, там, ну и он довольно густой такой, как похлебка получается, но очень сытный. А с десертов, ну, наверное, такой наиболее известный, это штрудель, потом, ну, торты разные, всевозможные, очень выпечка, очень вкусная, не хуже французской. У нас є ще етнічна кухня також, вона особлива, відрізняється від німецької, тому що наші поїхали з Німеччини дуже давно, і вони зберігли те, що, мабуть, Німеччині чи втратили, чи забули. А етнічних німців об'єднують такі страви, як рівелькуге, це на діалекті рівелькухен. Також кребель, відомі по всьому світу, їх готують навіть в Америці ті німці, які поїхали після Першої світової війни до Америки. А кребель, рівелькуге – це ті такі святкові страви, які етнічні німці всі пам'ятають і готують і сьогодні. Тобто є такі особливості, які нас навіть відрізняють від Німеччини. Так, давайте запитаємо нашого оператора. Тобі сподобалось? Дуже вкусно, всім спасибо. Привітіще. Так, отже, а наш ефір підходить до завершення.